Завершено приватизацію заводу «Одесавинпром» на Французькому бульварі. Нагадаю, у вересні переможець був визначений на аукціоні та сплатив до держбюджету майже 235 мільйонів гривень за купівлю об'єкту, а також 47 мільйонів ПДВ. Це найбільший договір купівлі-продажу в Одеській області та четвертий за розміром в межах малої приватизації в Україні за останні два роки. У регіональному відділенні фонду держмайна повідомили, що переможця перевірили на відповідність до закону, зокрема, зв'язків із Російською Федерацією та наявності офшорних рахунків. Після наказу про завершення приватизації регіональне відділення фонду буде контролювати лише виконання умов договору, а саме збереження профілю діяльності виробництва виноградних вин та соціальних гарантій протягом трьох років, а також факту укладення охоронного договору на пам'ятку архітектури.